Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, з вами програма «Духовна обедка» на 12-му каналі. Мене звати Марія Вавренюк, і традиційно ми спілкуємося із священнослужителями на різні теми. Сьогодні тема нашої програми – Українська церква за кордоном. На відеозв'язку зі мною сьогодні священник Української православної парафії святих Володимира та Ольги Вселенського патріархату у Відні Микола Лисюк. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Вітаю пані Марію, вітаю глядачів. Слава Україні! Героям слава! Отче Миколо, нашу розмову хотіла би розпочати з того, як ви розпочали своє служіння у Відні. В одному з матеріалів пам'ятаю, що ви назвали це промислом Божим. Розкажіть, що мали на увазі? Це було у 2014 році. Моє служіння у Відні розпочалося 2014 року після того, як Росія захопила Крим і розпочалась війна на Донбасі. Наша українська діаспора, котра перебуває в Відні, вони спочатку зверталися до місцевого єпископа Вселенського патріархату. Це є Арсеній Кардамакіс. І просили в нього можливості, щоб можна було молитися українською мовою, для того, щоб, ну, оскільки тут у Відні була тільки парафія РПЦ для православних українців. Після того вони зверталися напряму вже до Києва, де просили також, щоб по можливості хтось приїжджав до них для того, щоб можна було помолитися, посповідатися, причаститися. У січні 2014 року владика Іларіон Рівненський, він як голова відділу церковних зовнішніх зв'язків, дав мені указ, і я почав з 2014 року, практично до 2019, вже до отримання Української церкви Томосу, я двічі на місяць я їздив сюди із України до Відня. І бачити в цьому, тобто не бачити в цьому промисла Божого, скільки своїх сил насправді людині не вистачило. І ті всі перипетії, які ми пережили за цих 5 років, як і громада, як парафія, як і особисто також. Тому так, насправді, для мене це промисел Божий. І я тішуся тим, що я міг бути якось причетним до того, щоб люди могли отримати якусь духовну підтримку, могли помолитися. Тобто це так трішки перевернуло ваше життя з ніг на голову, якщо так сказати. Тобто поїздки раз чи два у місяць – це все одно багато. Як ви встигали усе? Цей час насправді для мене особисто він був, я був насправді в повітрі. Тому що підготовка до поїздки, той час, 2014 рік, ми всі забули про те благо, яке мали пізніше, я маю на увазі безвіз, коли ти просто береш паспорта і їдеш, а той час, насправді, ці всі паперові перипетії і поїздки з документами і оформлення цих поїздок, це насправді було, як і, крім того, що фізично, це ще й морально було велике навантаження. Тому насиченість, насправді воно було непросто. І ти не відчував себе, знаєте, вже десь якось людиною в одному місці. І не тут,
вдома і не у Відні. Але Богу дякувати, тому я і кажу, тому я і акцентую на тому, що без Божої помочі, ну, це насправді було б непросто, дуже непросто. А коли ви приїхали вперше, можете пригадати, от що відчули, якими були українці у Відні? Перша моя служба – це була весна 2014 року. Які враження? Звичайно, враження були, скажімо, такі дивні. Це все було вперше, як, ну, для мене це було вперше. Але люди, які тут були, вони насправді були дуже раді, тому що насправді духовна підтримка і відчуття того, що ти можеш прийти на молитву і не переживати, і не думати про те, що можеш сказати священнику на сповіді, чого не можна сказати священнику на сповіді, оскільки церква російська, яка тут у Відні є, ну, я думаю, ви самі розумієте, людина, в якої воює, там, наприклад, дитина, захищаючи Україну, і йти на сповідь до священника російської церкви, патріарх, яких насправді благословляв іти, скажімо так, в лапках, визволяти Україну від українців, то насправді не тільки сповідатися, а, напевно, проста молитва, вона була дуже непростою в таких умовах. Тому наші перші служби – це відчуття, знаєте, відчуття чогось свого і свободи у всіх вимірах для тих людей, які приходили. Насправді, очі, пригадую наші розмови, пригадую ті молитви, після молитви, спілкування – це очі, які світилися, насправді, великою радістю. Тобто ще тоді люди, українці за кордоном, отак показали свою позицію щодо російської агресії? Ну, це природньо, оскільки багатьох парафіян, які на той час були, скажімо так, які відвідували російську церкву, діти або родичі, вони воювали на боці України, а в церкві молилися в той час про патріарха і про, як ж там говориться, о стране і воїнстві нашим. Тобто про військо, те, яке прийшло вбивати рідних тих людей, які моляться в церкві. Як ви сприйняли новину про повномасштабне російське вторгнення? І як сприйняли цю новину наші парафіяни у Відні? Насправді це було дуже тяжко, це був шок, якщо одним словом сказати. Хоча це не розуміли, що це відбудеться. Ми розуміли, що ті дії, які робляться, які відбувалися в той час біля кордонів України, вони не просто так відбуваються. Але сама, я пригадую, я якраз їхав на літургію, і мені дружина пише: війна. Просто пише: війна почалася. Я не знаю, це описати. Напевно, як і для кожного українця, це якийсь абсурд, це сюрреалізм, це те, що не дається до розуміння. І от, власне, як у Відні взагалі і українці, і австрійці ставляться до цієї агресії? Тобто, які настрої? Віденська діаспора, вона дуже активна. Ще в 2014 році, коли тільки це все розпочиналося, віденці, вони мають свою позицію. І вони можуть дуже в короткий час самоорганізуватися. І так і відбулося цього разу.
фактично в той же день увечері, коли люди після роботи вже поприходили, звільнилися, зібралися практично всі активні люди Відня, і ми, розумієте, це було щось неймовірне, і ми збиралися і вирішували, як і що можна організувати. Планували ті події, які надалі будуть наслідком цієї війни, тобто велика кількість біженців, організація допомоги, інформаційної допомоги, тому що людина, яка приїжджає в іншу країну, не знаючи мови, не знаючи нічого, просто виходить із поїзда, вона повинна мати, окрім того, що пережили люди великі гори, вони повинні мати тут повністю підтримку і розуміння своїх кроків, куди і далі, куди як рухатися у Відні. І насправді це було добре зорганізовано. Тут є громада Української греко-католицької церкви, вони з великою історією, і тут парафія існує більше 100 років. І фактично ті центри, які, скажімо так, або коли щось потрібно вирішувати в такому серйозному плані, люди збираються приблизно, люди збираються навколо тої громади українців. Як це відбувалося практично? Зібралися фактично всі активні люди, всі небайдужі, волонтери, яких насправді є дуже багато в Австрії, у Відні, представники нашого посольства тут в Австрії, і виробляли стратегію, брали напрямки, хто знайомий, наприклад, уже з якимось напрямком із попереднього досвіду, тобто ліки, автомобілі, одяги, житло для українців і практично все, всі напрямки, які потрібні для людини, яка приїжджає без нічого, яка приїжджає з однією сумочкою, з пакетиком, для того, щоб вона могла себе тут комфортно, достойно відчувати, щоб людська гідність, вона була збережена для людини. От цікаво, люди, які приїжджають, українці, які пережили страшні речі, вони ж потребують і моральної, і духовної підтримки. Чи спілкувалися ви з ними і що відчули після цих розмов, якщо так? Це насправді найперше, що людина потребує, тому що ніякі матеріальні речі, вони не замінять відчуття людини того, що ти не є сам. Де б ти не був, в яких би ти умовах не був, Бог є біля тебе і Бог тебе завжди підтримає. І дуже важливо є бачити це і пам'ятати про це. І ми фактично робота. Слова священника, вони саме до цього і людину повертали. Про пам'ять того, що ти насправді не є один. І де б ти не був, в яких обставинах би ти не був, Бог завжди з тобою. І навіть більше того, здавалося б, із такої тяжкої ситуації, але і тут можна знайти для себе великий плюс, велику користь у духовному сенсі. І насправді, це працює. Це працює, тому що людина, яка живе весь час у комфортному для себе середовищі, вона деяких речей вона не бачить. Вони для неї стають буденними. І от така зміна і переміна всього, всіх устоїв тих, з якими ти живеш роки, все своє життя, вони дають можливість побачити і подивитися
і на себе, і на цінності, які ти плекаєш усе своє життя з іншої точки зору. І були люди, які приїжджали, які взагалі не відвідували храм. Не можна сказати, що вони були невіруючими, але для них це було чимось таким, як можна порівняти з якимось клубом, де от я ходжу, коли мені хочеться, я тоді піду для того, щоб себе якось заспокоїти чи підтримати. І були люди, багато людей, які взагалі вперше в житті сповідалися і причащалися. Тому така духовна підтримка, це насправді є, це і найважливіше в таких умовах, тому що людина може для себе знайти і прихисток, і може знайти і дах над головою, але те, що дає людині внутрішній спокій, людина сама цього не знайде, окрім того, як не буде це від Бога. Отже, Миколо, а як нині відбувається богослужіння у Віденській парафії? Розкажіть, взагалі цікаво, якою мовою ви служите? І приходять лише українці чи й австрійці до вас на служби? Служби, скажімо так, православна наша єпархія, вона має і грецьку парафію, дві грецькі парафії, вона має німецькомовну парафію для австрійців і для людей, які приїхали до Австрії. Вона має також і сербських священників, і румунських священників. Тобто єпархія сама по собі, вона має кілька. І ми входимо туди також, наша україномовна, українська парафія. Крім того, тут є, скажімо так, кожен православний народ, він має також свого представника тут. Тобто я говорю про сербського митрополита, тобто ті люди, які є православними, з інших народів, вони мають свої церкви. А австрійці, які приходять до нас, вони приходять до німецькомовної австрійської православної парафії, яка діє, і богослужіння, які вони служать, вони повністю проходять на німецькій мові. А ми служимо для українців, і приходять інколи серби, приходять інколи ще якісь люди, які розуміють, хоча б трошки розуміють українську, або мають якийсь зв'язок із церковнослов'янськими мовами. Тобто це можуть бути і болгари, але це відбувається рідко, тому що кожен з них має свою парафію. Тобто ми служимо для українців і українською мовою. А розкажіть, чи є у вас якась комунікація, власне, з парафіями в Україні, зі священниками? Так, ми, зокрема зараз, у цей час, час війни повномасштабної, наші контакти, вони дуже активувалися. І ми намагаємось бути, скажімо так, ми намагаємося бути і в Україні, перебуваючи тут, бути корисними, бути своїми ділами і своїми думками, бути також в Україні. Тому так ми співпрацюємо із синодальним відділом благодійності і соціального служіння ПЦУ, із священниками, із єпископами. Тобто ми намагаємося бути в курсі, у вирі самі гущі подій. А ще, отче Миколо, цікаво, яке ставлення в австрійців до РПЦ, власне, у них? І які взаємини, якщо вони є у вас з представниками РПЦ в Австрії?
Ні, немає ніяких взаємин. А австрійці, знаєте, люди, які живуть своїм життям, для них весь цей час із 14-го року це було чимось таким незрозумілим. Вони дивилися на це як на якесь непорозуміння між двома, як любили казати, братськими народами, які щось там не поділили і могли би якось домовитися між собою і жити мирно, не створюючи також і для них ніяких проблем. Тому що Австрія, хоча є і нейтральною країною, як вони себе позиціонують, але ті міри і санкції, які застосовує Європа, вони також підтримують як учасники Євросоюзу, і для них це було в якійсь мірі відчутно. Зараз же, після цього вторгнення, для них це також було чимось незрозумілим, оскільки цей наратив про братськість українців і росіян, для них він був чимось таким, що є насправді. І це виявилось для них ще більшим шоком і непорозумінням. І так же само австрійці, вони з перших же днів усі пункти, де збиралася якась допомога Україні і українцям, вони приходили, хто чим може, і допомагали. І по церквах, і по офіційних цих пунктах збору допомоги вони досить активними були. Але з часом воно трошки затихає, і зараз вже, наприклад, якщо ми раніше не знали, куди складати ті речі, які люди приносять, і речі, і їжу, і медикаменти, то зараз цього немає вже. Тобто десь ця активна допомога, трішки її темпи так знизилися, так? Так. Так, насправді не трішки знизилося, але її фактично немає від самих австрійців. Тобто, коли щось потрібно, це вже треба конкретно, скажімо так, навіть просити про допомогу, тому що вони забувають, вони, наприклад, чим могли, допомагали раніше. Матеріально, а зараз в них є інші питання, і зараз вони займаються своїми питаннями. Хоча насправді ця допомога, яке робить австрійське суспільство, вона неоціненна насправді. Тому що багато людей, які приїхали як біженці, вони живуть і досі. І є сім'ї, які кажуть, що ті люди, які приїхали до нас, вони можуть жити стільки часу, скільки їм потрібно, безкоштовно, надають своє житло, приймають до себе в дім, в сім'ю і піклуються. Насправді піклується кожен. Є сім'ї, де ці люди, господарі, які прийняли наших, вони проходять з ними кожен крок. Документальної, бюрократичної цих, скажімо так, перепон, і дбають про наших насправді, тому велика вдячність цим людям з великим серцем, тому що тримати у себе людину незнайому. Ну, не кожен буде. Так. Отже, Микола, ще цікаво, от ви спілкуєтеся з українськими біженцями, що говорять люди? Чи планують вони ще повернутися в Україну, чи більшість уже розглядає Австрію як постійне місце проживання? Коли це тільки почалося, то люди просили житло. Приблизно на трішки буквально. І вже після того, як вигнали
російської армії з-під Києва, то насправді багато повернулося. І ті люди, які зараз живуть тут, вони хочуть повернутися в Україну. Вони чекають, коли буде можливість. Багато звертають увагу на дітей. Була одна жіночка, котра, вона також журналістка із Києва. У неї діти були 13-15 років, хлопчик і дівчинка. І вона просила, щоб можна було тут залишити дітей. А вона хоче повертатися назад, тому що вона потрібна там, і її робота, вона потрібна в Україні. Тобто, я не бачу, якщо є люди, які хочуть залишитися, це дуже невеликий відсоток. Дуже невеликий відсоток. Тому що, знаєте, насправді та приказка, що в гостях добре, а вдома краще, вона це 100% правдиві слова. Тому що людина себе відчуває вдома господарем. Саме так, отже, Миколо, хочеться вірити, що якомога швидше усі українці, яким довелося виїхати за кордон, повернуться додому у мирну Україну. Я дякую вам за те, що доєдналися, дякую вам за цю бесіду. Так, будь ласка, дякую вам за ефір. І хочу побажати усім нам терпіння і віри. Віри у Божу присутність у нашому житті. Те, що Бог руками нас, також кожного із нас, наближає перемогу. Піклується про тих, хто потребує допомоги. Піклується про, як в церкві говориться, про покинутих і відсутніх, і тих, що поневіряються, і тих, що милості Божої допомоги потребують. Тому наша активність і наша найменша справа кожного на своєму місці, вона є ділом Божим. І ми повинні про це знати, повинні про це пам'ятати і менше звертати уваги на емоції, але більше бути активними. Проявляти хоча б маленьке якесь діло, і зернинка до зернинки, ниточка до ниточки, і вийде якась корисна справа, хоча б маленька, але знову ж таки багато маленьких справ – це велике діло. Саме так, кожен з нас може наблизити нашу перемогу. А я нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був священник Микола Лисюк. З ними говорили про українську церкву за кордоном та українців в Австрії. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе та своїх рідних і не забувайте наближати нашу перемогу. До зустрічі. Партнер транс.